Іліада – це давньогрецька епічна поема, яку приписують давньогрецькому поетові Гомеру. Вона складається з 24 пісень і розповідає про події останніх тижнів Троянської війни. Головним героєм поеми є воїн Ахілес, який відмовляється воювати через конфлікт з Агамемноном, лідером грецьких військ. Його суперниками є герої Трої, зокрема, головний троянський герой Гектор. Іліада відома своїм описом битв, героїчними поступками та відчуттям честі та гордості. Поема також займається темами долі, війни та божественного втручання у справи людей. Важливою частиною є міфологічний контекст, що включає в себе втручання богів та божественних сил у життя людей. Іліада є однією з найважливіших творів давньогрецької літератури та має великий вплив на подальших письменників та культуру загалом.